А зараз ми розкажемо про реальну самооборону та один з різновидів джиу-джитсу, котрий має назву «Комбат дзюдзюцу». У ефективності цієї бойової системи я пересвідчився на власному досвіді. Сьогодні ми будемо говорити про комбат дзюдзюцу – давнє бойове мистецтво з величезною практичною складовою. Поруч зі мною президент Всеукраїнської федерації Владислав Шипинський, який, власне кажучи, і розкаже більше про специфіку, техніку і особливості цього бойового мистецтва. Ну, комбат дзюдзюцу – это боевое искусство, которое практиковалось среди профессиональных военных. И в Японии, и в предшественнике джиу-джитсу Ценна, китайском искусстве, это была среда профессиональных военных. Поэтому данное искусство было направлено на то, чтобы человек мог выжить и, соответственно, убить врага. Тобто воно максимально практично і ефективне. Я знаю, що є спортивна складова. От в чому особливості спорту комбат дзюдзюцу? Ну, можна говорити о джиу-джитсу взагалі, тому що зараз це стало достатньо широким поняттям, движенням. Да? Ми знаємо бразильське джиу-джитсу, яке практично не вилазить з партера, з землі, чистий від спорту, тому що в бою не можна приймати техніку. Є спортивне джиу-джитсу, коли люди... Ну, играется по очкам, да, и есть прикладное джиу-джитсу, которое используется для самозащиты, используется в армии, в полиции, для подготовки, для практических действий. Принципи комбат дзюдзюцу насправді дуже дієві під час реального вуличного поєдинку. Тут є велика кількість прийомів, котрі дозволяють нейтралізувати нападника. Звільнення від захватів, захист від атаки ножем, жорстка протидія агресору. Звісно ж, все це треба тренувати і відпрацьовувати. Деякі технічні навички я із задоволенням вирішив взяти на озброєння. Адже у комбат дзюдзюцу закладені алгоритми дії у будь-якій непередбачуваній ситуації. Ударна техніка і техніка боротьби. Чому віддаєте перевагу і на чому акцентуєте? Опять-таки, зависить від цілі. Якщо чоловік практикує більше спортивну частину, да, йому треба більше боротися. Тому що там, де є обмеження, да, технічні, де не можна робити ноги, вещи, которые быстро приводят к победе, приходится больше применять физическую силу, и здесь борьба приходит на помощь. Опять-таки, борьба служит для подготовки навыков и умений вести ближний бой. Человек, который умеет хорошо бороться, он не боится ближнего боя, он смело идет в силовые столкновения. Кто этого делать не умеет, он, скорее всего, проигрывает. Поэтому борьба – важный элемент, ударная техника стоит на первом месте, потому что жесткие удары с оружием либо без оружия позволяют быстро привести к победе. В цьому бойовому мистецтві не роблять акцент на кількості завданих ударів. Тут цінують передусім дієвість. Техніка комбат дзюдзюцу цікава тим, що її ефективність перевірена роками і написана кров'ю кількох поколінь бійців. Чимало технічних дій дозволяють захиститися від більш кремезного і фізично сильного опонента. До того ж, дзюдзюцу можуть взяти на озброєння жінки, аби почуватися впевнено у небажаній конфліктній ситуації. Це бойове мистецтво годиться для кожного, незалежно від віку і підготовки. Каждый может найти себя, могут и подростки, взрослые. То есть не обязательно, чтобы выступать на соревнованиях. Можно просто для себя найти то, чтобы спокойно себя чувствовать, уверенно защитить себя, своих родных и близких. Поєднання ударів, кидків, больових та задушливих прийомів – хороша база для універсального бійця. Саме завдяки навичкам, котрі здобуваються під час занять комбат дзюдзюцу, це бойове мистецтво називають справжньою школою реального бою. Характерною особливістю комбат дзюдзюцу є те, що тут головна мета – це знищення суперника. Не перемога за очками, не перевага за ініціативою, а саме знищення суперника. Тому воно і ефективне, і цікаве, і дуже корисне у житті. Втім, східні майстри говорять, найкращий поєдинок – це той, котрий не відбувся.